Моє вітання якраз на Старий Новий рік. У нас дуже знаковий гість, знакова людина. Людина, яка є хранителем нашої української спадщини. І це дійсно велика справа. З великою приємністю хочу представити народного артиста України Тарас Компаніченко. Сьогодні нам буде ось створювати старонаворічний настрій. То дякую. Я неправильно вас представив, бо що ви маєте створювати? То він, в принципі, вже є, так? Але я вам дякую, що ви на усмішці розпочинаємо наш ефір. Ви з інструментом, правда? Так. Тож так. Не дарма все. Так, так. Ну, це не гітара? Ні, це бандура Остапа Вересая, так називається. Ми інколи називаємо це кобзою, щоб в номенклатурі не плутатися старосвітських інструментів. Mm-hmm. І ми довший час називали цей інструмент кобзою, бо старосвітська бандура там має такий інший так. спосіб грання, там і все інше. Але насправді це один з різновидів бандури, бо і сам кобзар Остап Вересай називав це бандурою, і Лисенко, описуючи цей інструмент, називав це бандурою. 12 струн? 12 струн, 6 на грифі, 6 приструнків. І тут стрій, от мене теж питають, чи тут гітарний стрій, тут стрій такий, який описаний Лисенком, тобто такий, який був в Остапа Вересая. Тут соль до ре, соль ля ре. Тобто такий, не гітарний? Не гітарна аплікатура, не гітарний стрій. Так, таке цікаве. По землі зближайтеся, бо Господь сотворший віки, живе нині чоловік, і станьте скором, всі собором, всі собором, станьте скором, веселітеся, радуйтеся, яко з нами Бог. Станьте скором, всі собором, всі собором, станьте скором. Веселітеся, радуйтеся, яко з нами Бог. Дух свободи внутр нас родить. Внутр нас родить дух свободи. Веселітеся, радуйтеся, яко з нами Бог. Дух свободи внутр нас родить. Внутр нас родить дух свободи. Веселітеся, радуйтеся, яко з нами Бог. Дуже дякую за такий початок. Дух свободи. Внутр нас. Дух свободи внутр нас робить. А це буде очікуванням 21-го року. От наскільки оцей дух свободи зайде на нашу землю, як ви це відчуваєте? Бо тут є політичний підтекст у цьому питанні, і я далі про це буду запитувати. А ви попивайте собі каву, воду. Ну, цей твір, от що я заграв, він теж має такий справді політичний, мов би, акцент, хоч він з давнини. З другої половини 18 століття. Музика – це сокиринський галаганівський вертеп, 1774 рік, так, як воно записано, на 4 голоси. Тобто є гармонізація, можна вільно керуватися, не самому дописувати, які ти хочеш гармонії, а вони визначені вже. А слова Григорія Савича Сковороди. Григорій Савич Сковорода зробив з такої ординарної різдвяної пісні
яка в цьому... Вона начебто починається як колядка, так, тому що Бог так, народився, так, Діва так, Марія, так, і пішло, так, а далі вже пішло а далі інше. Громадянське. Так, громадянське. Він перетворив оцю просту різдвяну пісню в своєму саді божественних пісень, вона в нього в четверта пісня, і помазана з Господь благодаті, він там бере такий епіграф. І він говорить про те, що, власне, зробив такої пісні, в якій співаємо, про що Люцифер спав з неба, де святих людей треба, що поповнить паденні, довжно Христу рожденні, меж небесної слави повні, язиці вседовольні, веселітися, радуйтеся, як з нами Бог. Там іде просто така різдвяна історія про ідеологічна, мов би, яку співають янголи в вертепі. А він робить з неї філософську. Він зробив з неї пісню, яка може співатися хоч восени, хоч навесні, хоч взимку, на різдвяні ці, власне, епіфанії, богоявлення, чи влітку, хоч коли. Бо йдеться про того Бога, який має народитися в нас тут, всередині, в серці, і він, отой Бог, робить нас вільними. Робить нас вільними. Тому, звичайно, що ця от свобода внутрішня, вона була тоді актуальна, і національна свобода. Бо національна свобода – це, власне, взаємодія свідомих громадян, вільних громадян, бо лише вільний громадянин знає, що таке гідність. Гідність може оцінити, чи гідне щось, чи не гідне, тільки той, що прагне свободи, або той, що є вільним. Тобто людина – невільник, невольник. От ці недужі невольники, недужі, якщо б казав Шевченко. Вони не можуть оцінити, що є гідним, що не гідним. Заради своїх, знову ж таки, інтратів і приватів вони готові на все. Тобто вони навіть не відчувають в цьому якогось такого, чогось поганого. Угу. От ми кажемо, там ті за гречку продаються, а ті там щось роблять, там, не, там ті журналісти продаються, а ті музиканти продаються, а ті там ще хтось, політики такі-сякі такі. Але от, власне, та людина, яка внутрішньо вільна, яка відчуває, що є гідне, от вона відчуває, що гідне, що не гідне. Тому казав, пам'ятаєте, Гузар казав там, що добро, бути вільним – це можливість створити добро. От, ну, тобто всі ці речі, вони в давнині теж визначені. А 21-й рік, от ми так туди екстраполюємо. Так, ну я би сподівався на те, що я би дуже хотів цього, щоб оця кількість свідомих громадян, щоб цей Бог помазав благодатію більшість людей і зробив їх свідомими громадянами. Щоб ця свобода внутрішня підсилила нашу національну свободу. Це такі два крила, якими ми летимо, і як і гідність, і вільність, так і національна свобода, і внутрішня свобода. Я би дуже хотів, щоб це вплинуло на те, щоб наші громадяни відстоювали в своєму внутрішньому житті, щоб ми непохитно, все ж таки, не похитнулися, на, як той колос, знаєте, не похитнулися на наших, не на глиняних ногах, щоб ми стояли в Україні. І щоб ми не подалися на ті виклики, які може принести для нас 21-й рік. Для нас важливо встояти. Це ще так мало, 30 років. 21-й рік – це 30-ліття нашого. Ювілейний. Ювілейний, так. І нам важливо, щоб ми все ж таки встояли. А виклики серйозні, бо можуть бути і бунти, можна просто сказати. Бо вони вже почалися. Ми бачимо певні повтори, які у нас були в 13-му році чи в 12-му. Це Майдан, там сейф, зараз сейф ФОП, наприклад, тобто, чи там мовні майдани, бо ви зараз якби заганяють в ці сильця, чи заганяють в ці вольєри, чи в ятері, як рибу в ятері, от заганяють в ті самі, так би мовити, наступають на ті самі граблі владні структури, знову ж таки, ворушать тему мови, от це так чи інакше, той чи інший спосіб звертаються, якщо не так, то так, там Дубінський чи там Бужанський, вони намагаються там розв'язувати ці питання з мовами, чи в освіті утнути це, чи там в якомусь секторі там обслуговування, тобто яким чином, чи відтермінувати в навчанні перехід російськомовних шкіл. Дивіться, є у вас відчуття все-таки, коли ви дивитесь на свою країну, зараз ви ж спостерігаєте, що ми живемо в час активного, вирослого, такого з апетитом супостата. А, так, так.
Є таке відчуття? Є таке відчуття. Супостатів, чи оцього дух супостата, насправді він виріс. Але оце, власне, ця супостатність навіть, як іпостась, можемо алітерацією погратися, іпостась, супостата, вона теж від такого, від недозрілості внутрішньої, від страхів. Ці люди, часто ми спостерігаємо в цих супостатностях їхні обмеженість. От, власне, вони обмежені певним культурним розвитком. Вони знають певні лише сфери. Як ви так? Як ви так м'яко говорите? Сказали ви, вони тупі? Ну, так, то правда. Так, тупі такі. Це тупенькі правда, тупенькі, так, це правда. Ну, я просто так намагаюся делікатно говорити, бо мені потім кажуть, в мене є великий критик дружина, яка теж мені в приваті каже, давай, ну, я вже не маю сил. І вже хочеться сказати, їх назвати так. А от язик все-таки, ми, бачите, звикли до таких визначень, до дефініцій толерантних. Так, евфемізмів таких. Так. Ну, ви кажете, культурно обмежені. Ви людина культури, так? Ви розробник культури, ви є дослідник культури, ви це бачите зовсім по-іншому, тому що ваш такий ландшафт, от горизонт пізнань культурних, він є, ну, одним із унікальних взагалі в країні, тому що, ну, мало людей от в таку глибину заходять, так? То коли ви бачите оцю мізерію, оцю мізерність, власне, навіть не культурну, а таку ерзац-культурну або псевдокультурну, чи треш-культурну, це різна термінологія, на вас воно якби наганяє жах, що, от, власне, успішністю зараз є, власне, безкультур'я, некультур'я, або просто псевдокультур'я, або, ну, інколи навіть просто зневага до будь-чого ціннісного значимого? Певно, що наганяє. І я хотів сказати, що багато в моєму середовищі людей, які спілкуються зі мною, вони якраз кажуть, що, ну, як ми це все витримуємо, як тяжко жити в такі часи, в часи межичастя, і коли при владі конокради, а конокради на коні. Як там, я колись написав такий текст, іде подітися мені, в чим шукати мені розради, як раду радять діти зради, і конокради на коні. Це таке дитяче, там якесь юнацьке. Ні, але дуже точно. Та, вони на коні. На коні, так. І це кради. Конокради на коні, так. І це такий момент, що, звичайно, воно дуже вражає, і воно теж впливає на самооцінку навіть. Тобто тут ми можемо говорити про те, що люди, ну, мають жити в імпірі, ну, як я, наприклад, я повинен жити в імпірі спокійно, конкурентів не оглядати, там, бути там поблажливим. Але ми ж знаємо, що великою мірою самооцінка в матеріальному світі, в тому числі, залежить від того, як тебе оцінюють інші, як ти, наскільки ти успішний. Оця категорія чи там критерії оцінки успішності, вона вимірюється часто в матеріальних позиціях. Це такі зовнішні речі. Де вчаться твої діти? Чи твої діти успішні? І вони тоді запитують, так, і хто з нас лох? І хто з нас лох? Абсолютно, так. Абсолютно. Це зразу. Так, чітко. То який в тебе автомобіль? Тобто це такі маркери, дурноваті, тобто як ми, ну, в минулому там Берлин, той Берлином приїхав, а той там, пам'ятаєте, в квітки Основ'яненка, а дрібна шляхта прийшла боса і чобітки принесла в руцях, так, і потім перевзулася. Ну, тобто такі речі, звичайно, вони впливають, і вони, бо діти дивляться на як інші живуть, вони мають більші можливості. І ці більші можливості вражають дітей. Тобто це спокуса, це теж недозрілі овочі ще. І вони на їхню таку душу юнацьку, особливо коли, ну, формуються там ці всі цінності, вони впливають. І дехто, ну, з моїх дітей пройшов цей вже, так би мовити, ці випробування, а дехто лише проходить, наприклад. І я так само, мене це тому гнітить. Мене це гнітить часом, інколи думаєш, Господи Боже мій, ти працюєш,
На твій концерт, наприклад, не прийдуть навіть ті, хто, кого ти б хотів бачити на твоєму концерті, з якогось там політикуму. Натомість вони ходили на концерти того самого 95-го кварталу свого часу. Я ніколи б на них не ходив, бо це не мого рівня гумор, це не мого рівня взагалі, ну, навіть якщо це говорити капусники, якщо так називати. Чи всі якісь... ми любимо посміятися, всі але залежно з чого так, і як. Так, чого і як. Це от тут питання. Так, я б, щоправда кажучи, не хотів вживати цього словосполучення, цього 95-й квартал. Але це певний такий маркер, такий феномен доби. Пам'ятаєте, як писав, як Стус про Тичину писав, феномен доби. От це про Тичину зрадника, про Тичину надломленого, протичину якийсь генія. Перейшов служителя оцього режиму. Такого режиму. І він написав феномен доби про нього, Стус. І от, а тепер феномен доби, може бути квартальщина як термін? Можна. А що ви б вклали? Можна назвати. Це є таке унітазний, такий помийний, такий от рівень ставлення до явищ, до чогось іншого, взагалі до первня. До того основного, до базового, це таке уневаження. Це от квартальщина, це от про це воно? Так, мабуть, це так. Це, бо бурлеск повинен бути в культурі. Будь-яка культура має мати травестію, бурлеск. Це нормально. Тобто ми маємо низьке сакральне і профанне. Тобто суспільство приймає такі жарти, такі заяложені. От, ну, в нас навіть кажуть там, якісь, навіть таких термінів перестали вживати. От заяложені, такі тривіальні, такі примітивні. Це рівні, звичайно, які, ну... Плінтусні, вони грубі, вони навіть не смішні. Ну, я не знаю, як можна сміятися з тих чи тих речей, які вони не смішні. Тобто, на них, ну от навіть вони з ФОПів посміялися. Так. Знаєте, ну, це для мене, ну, трагедія, люди прийшли там до них. І ще їх побили, і ще їх побили, так, побили, а вони, так мовити, з цього, ну, тобто це теж повтор певний, тобто цей цинізм, тобто я розумію, що... І це не бурлеск. Це не бурлеск, власне, ні, це власне, не бурлеск. Це не є гострота, так, це навіть так. Не сатира. Це, власне, є квартальщина. Квартальщина, так. І от це, але ж як люди це приймають? Наскільки люди готові бачити в цьому оцей вульгос, оце вульгарне? Чи люди, якщо люди бачать в цьому вульгарне, тобто ми ж пам'ятаємо, теж не хотів це цитувати, може, «Віновені жираф». А то кріпнули з вітвей, жираф большой йому відніє. Пам'ятаєте, Висоцький співав? Тобто питання в тому, що суспільство це дозволяє. Тобто якщо суспільство дозволяє так жартувати над собою, якщо суспільство далі, маючи такий, так би мовити, вже результат того, що наслідок того, що от вони передали в руки тому, хто очолював чи був обличчям кварталу. Вони повірили в цю естетику, як би сказати. Повірили, що людина може впоратися. І водночас, якщо вони не побачили за ці півтора року, чи там за скільки, що він не впорався з цим. То діагноз собі. То діагноз собі. Діагноз собі і діагноз те, що ці люди, ну, як, наскільки їхня сліпота і наскільки їхня естетична, ну, так би мовити, ницість чи естетична невибагливість, там ницість, може, там я так грубо сказав, чи там, але естетична невибагливість і всеядність дозволяє знову це, так би мовити, їсти і знову вживати цих. Вони ж говорили, що вони будуть сміятися, що нічого не зміниться, що їхня гострота ставлення до влади буде тою ж. Але ж вони лицеміри, вони обслуговують владу. От яка річ. Тобто це було теж політично, це теж було в контексті протистоянь певних сил в суспільстві. А ви дуже точно це от промаркували, лицемірство. Тобто замало говорити про недоліки влади, про її убогість. А, власне, треба більше говорити про то носій влади. Знаєте, є навіть така картинка смішна, та, що народ є носієм влади. Знаєте, намальовані такі люди, які на кріслі несуть того владомора. Вони є носії, вони реально несуть так. В прямому значенні, так. Навіть без переносного значення, без образного мислення. Як ви собі даєте, в принципі, раду в оточенні і в болоті значної кількості таких лицемірів, які дуже можуть багато сказати про все, крім про себе.
А відповідно і не можуть на себе взяти відповідальність за отой, я так називаю, акт вандалізму, який вони вчинили проти власної країни рік тому, так, коли от повелись на Верховну Квартальщину. Так. Насправді важко було прийняти того, що якісь твої знайомі або твої навіть друзі, деякі, можна сказати, сусіди. А були такі, сусіди, які пішли так, за цим. Так, пішли за цим і були наскільки переконані, що ну, навіть у них була така, такі думки висловлювали, коли моя дружина довідалася, що що наші сусіди там чи наші там друзі будуть голосувати за майбутнього президента в такому форматі. І ми вже казали тоді: ну як? Ну а ти ж не знаєш цю людину, яку йде від зелених, так би мовити, від. А вони кажуть, це не потрібно думати. Тобто прийми, бо там, наприклад, пастори благословили, наприклад, ті певні. Так, тут навіть такі. Тут таке працює? Навіть такі працювали. Тобто так, що буде благословіння, треба прийняти от такі речі, тобто повірити. Навіть от такі речі, тобто елемент релігійного такого затуманення через певні навіть маніпуляції через от пасторів церков протестантських. І у нас була така довга пауза в спілкуванні, бо воно начебто, бо людина порядна і завжди сповідувала певні цінності. І я взагалі хотів там повністю скасувати там якесь спілкування, тому що для мене це був певний така ознакою, страшною ознакою, що бо ж потім люди нарікають, люди кажуть, що ну щось не так, а ти ж зробив цей вибір. Ось, і оце от злість така певна, яка не тільки в мене, там, жріть обома руками, там, черпайте, тобто оце від відомого цього анекдоту. Тобто це злість, яку ти в собі весь час гасиш, аби не вдатися до цього. Ну, бачите, ми ж вам казали, і ми справді казали, і ми, якщо навіщо ж оця інтелігенція, навіщо ці митці, які точно, чистоменно чують фібрами душі, може, навіть не інтелектом, а якимсь іншим чуттям, що до чого воно йде. Що це воно не туди. Просто та. Не те. І тут важко помилитися. Важко помилитися. Ну і зрештою, чому? От кажуть, повинен бути оракул, так? Повинен бути... В старих часах був оракул, там якісь були там волхви. Моральний авторитет, умовно, так, який знав щось більше і відчував щось більше. Так. І проти цим ділився. Так, так. І от тому, а от виявили, що ці німі оракули із чорними крильми, я знову себе процитую, так, колись там я написав такий, німі оракули із чорними крильми. Оці німі оракули із чорними крильми, які насправді, ну, свого часу там... пророкували там благоденствие і, значить, благополуччя при Януковичі. Да. Так, такі були. Так чи інакше, війшли в це поле залежності від цих оракулів. Тобто не до тих, не почули, або не захотіли почути правди. От. Хотіли бути обдуреними. Хотіли б, насправді, хотіли бути обдуреними. Ну то аплодисменти. Аплодисменти, ну, так, аплодисменти. Так. Інструмент може сказати щось з цього приводу? Ну, там, я так запрошую до цього, що та, ти, певно, що такі музичні я думаю, що от в вібрації такі, теж та. Прозвучали. Вертепі нині Ісус мой возлежить во яслих на сіні і зимно терпить, Створитель дрижить, котрий в руках світ держить, і зимно терпить, Створитель дрижить,
котрий в руках світ держить. Сонце, місяць і звізди красно присвіщають, гори, холми і моря радосно і грають. Поля діброви, штуть царя слави, бо вся суть його держави. Поля діброви, штуть царя слави, бо вся суть його держави. І всі чоловіці днес от радости скачуть, самі злиї духове жалостливе плачуть, же Бог і моцар, всього світа цар, сей нам од небес подав дар, же Бог і моцар, всього світа цар, сей нам од небес подав дар. В гуслі весело бряцай, пророче Давиде, от плода твого цар на світ пройзиде. Внемся во дворить, враги покорить, на вічний престол ускорить. Внемся во дворить, враги покорить, на вічний престол ускорить. Пречистая Маріє, радости причина, і спроси нам благодать у твого сина. Мирно пожити, а в небі бити, і часо Богом хвалити. Мирне пожити, а в небі бити, і часо Богом хвалити. Воссіяли над сонце, говертеки нині, Ісус мой возлежить во ясліх на сіні. І земно терпить, Створитель дрижить, котрий в руках світ держить. Котрий в руках світ держить. Дуже дякую. Настроєве. А знаєте, про вас говорять? Ні. Добре говорять. Я так чув в коментарях, читав, що ви людина трохи якби не з того часу. Ну, в тому нема нічого негативного. Це і не негативне, просто таке, от, хтось так вас побачив. Так? А якщо так десь ви би самі замислилися, то а ви відчуваєте ось цей час, ось такий, якби своїм до кінця? От вам в ньому комфортно от саме в цей часовий відтинок жити з такими викликами, з такими потрясіннями, з таким рівнем якоїсь суспільної гідності, от з таким усім, в чому ми от живемо, бо інший час просто ми не здатні вибрати. Ну, це ми не здатні вибрати як батьків. Це ж такий момент, це даність, так би мовити. Намагаємося, ми, знаєте, в дитинстві, ну, чи в юності, ми там намагалися війти в ці в трансцендентні стани, тобто вийти в позачас і простір. Ну, мається на увазі медитація. Я колись дуже захоплювався східними, так би мовити, практиками. Читав Махабхарату, тільки не з трактуваннями там теперішнього такого, ну, проповідника кришнаїтизму, хоча я його читав теж, але читав і наукові такі більше, і Рігведу, звичайно, і там, і всі ці філософські тексти видані Елим, там, Нараяня, Мокшатхарма, Вівікананду, дуже любив Аробіндо. І я, звичайно, що розумію, що час, з одного боку, він може зупинятися, якби він плинний, але ти його можеш зупиняти такими станами, коли ти потрапляєш
зручний для себе такий сакральний час, тобто в той час, те місце, де нема, мов би, часу. Mm-hmm. Зрештою, це служба Божа, це теж це таке місце, коли обряди, ну навіщо от люди щороку оці обрядове коло, це ж вихід цього часу. Але насправді це такі теж ілюзії, і от, і мені потрібно рахуватися, я рахуюся з цим часом, я активний в цьому часі, мені, може, справді, я задумуюся, бо мене питають, а ви відчуваєте, знаєте, ті люди, які вірять в реінкарнацію, вони питають, а ким ви відчували себе в минулому? Може, там лірник десь був там в минулому, якийсь, може, чи ви там були там кимось, Гоголем, напевно, ви були там, ну це ж такі жарти. Були, чи ви були там тим-то, чи тим-то? Ким а може, ви... Вересає? Може, Бойга Святий знає. Та я думаю, що це такі теж певною мірою спекуляції. До речі, в ранньому буддизмі не було вчення про реінкарнацію. Це пізніше. Так. Бо це теж такий момент, коли ти хочеш привласнити чуже его. Тобто оці здобутки когось, які хтось мав до тебе. От чому сказав Ісус колись, якщо ви скажете, що я прийшов, хтось вам скаже, що я прийшов, я не буду називатись так, як от безпосередньо, бо це спекуляція. От я б назвався там тим, ну пам'ятаєте, ця спекуляція Марія Деві Христос, оці всі... Самоназва? Самоназва. Нащадок Чингісхана. Так, нащадок Чингісхана. Та, або ж, наприклад... Правда, Чингісхана ніхто не спитав щось. Так, не спитав, чи він нащадок. І оці всі такі моменти, що навіть от люди собі для того, що для самоствердження собі одні герби малюють, там, що для того, щоб я, там, інші вигадують собі, хто справді досліджує родовід на Бога, будь ласка, слава, ну, і треба цього відкривати. А якщо хтось собі привласнює родовід і каже, от я там з якихось там, значить, там, хтось від Велеса, хтось від якогось князя Олега, хтось а там... А ви дуже тутешній при тому всьому, так? Да. Ви сьогодні? Так, да. Я думаю, що потрібно не спекулювати оцими моментами, і, бо ми поставлені на те, як казав Іван Багряний, у світі цім розумно все. І пута ці грати, і ми, які прийшли на те, щоб їх поруйнувати. Клади ж важкий п'ястук на меч і не хитайсь в двобої. Ми будемо гордо умирати і не вмремо з тобою. От, ми є, були і будемо, і вітчизна наша мати. Нехай йдуть до чорта всі з розпукою, вітчизна наша з нами, нехай йдуть до чорта всі з розпукою і сльозами. От. І тому і ці навіть моменти, що от люди не знають спадщини. Не знають, от чому важливо знати спадщину. Це ж теж певність така. Одні хочуть мітологізовану спадщину пізнати, тобто вигадати її. Це теж лакуна. Тобто от вона, з'являється ця лакуна, люди хочуть щось знати. З'являється мітологізатор, який каже, от насправді от воно було так. Тобто і наскільки люди вірять, теж наскільки вони освічені, наскільки цей запит на ту справжність вона у людях є, і вони відкривають минуле через певних спікерів, через певних таких, ну, теж проводатерів в тому, знаєте, в часі. І я, мабуть, для того теж поставлений, щоб відкрити і українцям спадщину і зробити їх певнішими, щоб вони певніше стояли на цих ногах, щоб вони не мали комплексів, що в минулому вони справді мали велику культуру, високу культуру. І ця культура висока кореспондується з високою європейською культурою. От я щойно співав цей твір «Воссіяви над сонцем». Він з почаївського боголасника оці Васильян 1790-91 років, така велика антологія духовної пісні за два століття, в яку війшли твори як греко-католицькі, так і православні. І о диво, я це зараз кажу всім, коли я граю такі твори, кажу, слухайте, дивіться, кінець 18 століття. Українці, вже відбувся перший поділ Польщі. Вже нема Гетьманщини, 1783 рік. Національна держава, яка не була на всіх теренах, не вдалося, але вона перестала існувати. Але українці змагають до національної єдності, створюють антологію духовної пісні,
Своєї. Своєї, національної, так. Будучи розділеними конфесійно. Не маючи держави. Не маючи держави, будучи розділеними кордонами. І вони змагають до національної єдності. І я за цього співаю твори, наприклад, оцей «Восяви над сонце». І кажу, почуйте це, подивіться, це кореспондується, ця мелодія кореспондується з гданською, з твором з гданської лютневої табулятури, яку має підпис ПТ. Чи це танець польський, чи це Томаш Пенкель. Це є дискусія, mm-hmm. хто це написав для лютні твір. І що це значить ТП чи ПТ. Але це типова європейський зразок тогочасної музики, тогочасного співу, тогочасного мелосу. Так, і воно все вписується. Тобто, бачите, які критерії. Тобто, не гопсідріці, гопцаца, хоч гопсідріці, гопцаца в шинку, в корчмі, на Бога. І це є. З дудою. Так. І все це є. Ну, от я часто мене, знаєте, я дуже дратувався в минулому, коли мене просили, знаєте, от ви можете, це ж теж комплекс українців. Комплекс, такий комплекс. Ех, досить цих сумних пісень. Оце трагедія ця проклята. Давай щось веселеньке. Гей! Я дуже дратувався. Бо в нас купа веселенького було, власне. Так, купа веселенького. Але я дратувався від того, що люди, от коли ти там десь обов'язково прийдеш в компанію, або ж оці заяложені питання від певних журналістів. От що це, от, як ви вважаєте, сумні оці пісні українські? Чому вони оце сумні? От чого ви зараз оці сумні пісні співаєте? Хіба нічогось нема від там, оце віктизм оцей, ви зараз віктизм, нема нічого вітального. Комплекс жертв. Оце все. Я хочу сказати, що зрештою, от відповідаючи на це питання, я колись дуже, я, по-перше, дуже дратувався від цього. Колись. Тепер не дратуюся. Бо в мене є відповіді. Тоді, мабуть, я був недозрілий теж овоч, і я сумнівався, і я вважав, що ці люди такі, не мають смаку, не мають такого якогось потреби високого. Але відповідаючи на це питання, я собі так думаю, для себе, перш за все, знайшов відповідь, що трагедія – це найвища форма літератури, трагедія. І ми, коли ми говоримо про Шекспіра, ми одразу згадуємо три трагедії на мах, а його комедії ми не пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо Гамлета, ми пам'ятаємо роля Ліра і Ромео і Джульєту. Так. От. Але ми не пам'ятаємо його якісь там «Сон літньої ночі» чи щось там таке, яке там десь воно загублене. Якщо ми говоримо про Антигону, так, ми говоримо про Софокла. Тобто в старому світі оця трагедія, вона мала таке значення суспільне, вона катарсис викликала, змушувала людей до емпатії, переживати, співпереживання. Тому трагедія, вона ми, зрештою, про Перл-Харбор чи щось про інше дивимося, чи якісь інші фільми в кінематографі, це трагедії. Ознака класу. Класу, так. І це. Але з іншого боку, коли так само, коли от ми мусимо між кавою пити воду і між вином, щоб відчути, то мусить бути і оцей ковток чистої води, так як у священників цинічний гумор, навіть на їхнє сакральне, так. Бо вони би здуріли від того, якби не було, весь час вони були в цьому сакромі. Так. Тобто їм певний повинен бути теж профанний цей простір, анекдоти на сакральні теми. Знаєте, дуже смішне це. І так само у людини між трагедіями була інтермедія чи інтерлюдія, яка була цим антрактом сміховим, потрібно було. Я от навожу такий приклад, дивіться, кажу, українці мають це достатньо, але який це рівень? От, що українці мали таке християнське суспільство в старовину, що вони могли сміятись на сакральні теми. От я зараз заграю, я тому використовую ці приклади, як, подивіться, мовляв, що могли і сміятись навіть про сакральне, але на якому рівні цей був гумор? Ну ось це називається «Святі бенкетують». Я кажу, що коли в американців є цей spirituals, святі марширують. Та-тан-та-тан. Ми на цю, до речі, шестидесятники наші зробили на оцю от там завів султан собі гарем, жінок півсотні в нього милін. Він може кожен з них обнять, хотів би папою я стать, там чи султаном. Стан, бий-барабан, оцей бий-барабан. Лунайте труби. Це ж spiritual, це, значить, святі марширують. Mm-hmm. А у нас святі бенкетують. Бенкетують. Це набагато краще.
Ой, на горі, на горі, там святі собори, там святі збирались, праздникували. Со духами невидими, со ангели з херовими, Господи, помилуй. Наш батько в дорозі, в драбинчастім возі, везе нам горілки. Чотири барилки. Пийте, хлопці, ви горілку, ти гаврилку, грай в сопілку, Господи, помилуй. А ти, старий батьку, сиди для порядку, сади апостоли та все поза столи. По один бік священники, по другий бік мученики, по один бік молодиці, по другий бік удовиці, день Рождество. Архангельські дочки грають на скрипочки, Гавриїл на дуду реве на всю губу, Настасія плеще в руки, прискакуючи до луки, Господи, помилуй. Григорій догната, здоров, пане брате, онохрій Бакуму, пий до мене, куме, святий Божий, святий кріпкий, ви в цимбалеві в скрипки, день Рождество. Сам Микола чесний взявся до почести, збив на бакир шапку та й частує гапку, смикнув, моргнув на палашку, щоб принесла з медом пляшку, Господи, помилуй. От шопки до шопки, витинали гопки, витинали гопки, от шопки до шопки. Усі люди дивували, як святі танцювали, день Рождество. Святий Боже, святий кріпкий, ви в цимбалеві в скрипки, день Рождество. А далі Микита вже став вигонити, за дрючок узявся і до святих озвався. Годі вже вам гомоніти, на нишпори краще йдіте, Господи, помилуй. Годі вже вам гомоніти, на вечірню краще йдіте, день Рождество. Витинали гопки, от шопки до шопки. Усі люди дивували, як святі танцювали, Господи, помилуй. Усі люди дивували, як святі танцювали, день Рождество. Усі люди дивували, як святі танцювали, день Рождество. Давай, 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 давай. Що в тебе з руками? Давай, давай, давай. День Рождество. Не бачу ваших рук. Сказали би кварталівці. Дякую за такий настрій. От. Ні, квартал це не зрозуміє ніколи. Та й не треба. На фінал.
нашої з вами розмови, бо то можна говорити довго, і повірте, є про що. Якусь, можливо, таку дасте хвилю на 2021 рік для людей, для нашого суспільства, які все ж таки до тої частини притомної ми апелюємо. На що себе десь налаштовуєте? На що себе готуєте? З чим підходите до якогось такого найближчого періоду? Ну, до праці. Я от, мабуть, належу до роботоголіків. Там я дуже люблю свою роботу. Часто мене питають, там який рецепт, яка панацея від тих чи тих недугів наших національних чи наших особистих. Праця, безперечно, праця. І не перевернення прапора не врятує, не зміна гімну, не великі герби. От, ну, я сміюся, бо просто, ну, до мене часто після того чи того концерту підходять люди і кажуть, от, пане Тарасе, я вже написав текст нового гімну, от, бо цей ще не вмерла, він там поганий. Або ж там треба перевернути, як ви ставитесь, вам вже відкрилося, це теж адепти, до речі, містичних вчень, вам вже відкрилося, от якось мені казала одна рунмама, значить, бо є таке поняття, є рунтато, а є рунмама, ну, це рідноукраїнська національна віра, ну, і в них там є от без образ, але вона мені сказала, вам вже, як, чисто як протестанти, бо просвітлило вас? Так, чи мене вже просвітлило, що треба поміняти прапор і поміняти гімн. От. І ці такі прості рішення, вони теж пов'язані якимсь, ну, теж запит суспільства на такі чудеса, на такі чуда. Що от прийде добрий цар, прийде добрий володар, щось змінить за них. Треба просто переставити віник з одного кутка на інший куток. Тобто це теж така оце... І замететься. Замететься. Хвороба, це, ну, є таке навіть там в медицині таке поняття, от, який, от, коли ти дивишся симптоми, то що це просто теж національна хвороба. Люди не хочуть робити чогось, або хочуть, щоб, ну, якраз делегувати оцю свою відповідальність. А то, власне, не делегувати, пане Тарасе, а спихнути. Спихнути, так, навіть, так, бо делегувати – це так. Високо. Це то, високо. Спихнути. Спихнути, так. Давай. Так. От є ти там. Так, отам роби і все, і все. Ну, і тому у людей, до речі, у людей є хворобливо-недержавницька нелюбов до влади. Хворобливо-недержавницька. Тобто, ну, повинна бути до інституцій державницька позиція, до владних інституцій, бо ми є, бо це вони найняті за наш кошт, і вони є українськими інституціями. Тому потрібно заставляти їх працювати на наш бік, щоб вони працювали задля нашого блага. І тому, але це тільки можуть робити свідомі вільні громадяни, які бачать, що вони повинні це робити. Незвичайно, ми бачимо цю динаміку, вона заслабка ще, але мене вразив дуже 14-й рік, 15-й, оці роки, коли люди піднялися на волонтерство, коли люди піднялися такою силою, такою хвилою, такою великою просто махиною, створили такий рух. Хтось згорів, хтось захворів і відійшов, хтось просто помер, але велика оця от напрямок такий дивовижної України, яку хотіли вже, думали, що закатали в бетон, залили всіми іншими там розчинами, рідким склом, воно проросло і так забояло, і показало, що воно, ну, не можна його так от знищити. При тому, що люди, вибачте, ж так відхиляюся, може, що люди не були такими свідомими, але от вони мали таке почуття внутрішнє до чогось вищого. Тобто не все загублено. Оця апеляція, ваша апеляція до кращої частини, вона абсолютно потрапить і до неофітів, і до тих, хто шукає за тим, або хто, в кому пробудився той високий Бог, пробудився той, хто власне, буде дух свободи і калатає там оце до кожного серця. Я думаю, що тому ці апеляції і ці звернення потрібно робити і сіяти все одно, і працювати. Ми з наступного року сподіваюся зробити Почаївський богласник,
я сподіваюся доробити проєкт з шестдесятниками, бо це велике таке завдання. У мене багато озвучено творів на слова Стуса, Ліни Костенко, Симоненка, Василя Лісового, Михайла Масютка, навіть таких незнаних, там, mm-hmm. чи там Олеся Берника, чи з Миколи Горбаля, Миколи Руденко. Я ось нещодавно там озвучив, не дуже задоволений ще цим озвученням, бо я там внутрішній цензор працює. Але попри те, праця і в багатьох галузях, я думаю, що вона дасть. І звичайно, комунікування між собою. Оце теж момент, що люди, українці, дуже потерпають від того, що не бачать альтернатив і не бачать такого якогось просвідку. Люди живуть в телевізійних шоу, або в а телевізор – це така пагубна річ, на жаль. Не завжди це високий стиль, або навіть навпаки. Дуже часто невисокий, а дуже низький стиль. І тому от я от хворів на ковід в цьому минулому році, і ми, ну, деякий час лежали. Я вже там на кількох, у мене купа бандур вдома, я там займався на Місевича бандурі, на Старосвітській бандурі. Лекції, концерти вже відбулися там якісь, і я хворий був. Я словом таке. І Ніна, моя дружина вмикнула там, вона любить там такі медичні детективи, доктора Хауса дивилася там чи щось таке. Просто якісь окремі ситуації. Ми нам натрапили на таке шоу, яке я там навіть не буду його називати, про екстрасенсів. І я просто був вражений. І моя, знаєте, Мирося. Ви все знаєте про чортиць, про яких лілітів. Так, то страшне. Я от, і знаєте, я позвонив, там мене піклувалась по мене Мирося Барчук, видатний журналіст. І вона до мене подзвонила і каже: «Тарас, як ти себе почуваєш?» Ну, ми там розговорилися. І я пожалівся Мирославі, кажу: «Миросю, ти знаєш, я тут нещодавно відкрив для себе страшний світ. Ось такий». А вона каже: «Тарасику, та не дивися цього, це ж просто таке, я не дивлюся як адепт, я дивлюся як антрополог». Так, дослідник. Як дослідник. І в мене просто шок, таке враження, що там люди показані, вони п'ють і вони вішаються. Угу. І вони ворожать. Так. Тобто люди ворожать. Всі на всіх. Всі на всіх. Тобто вони п'ють. Вони п'ють безпросипно і безпробудно, вони ворожать, підкидають всякі там свинтарів, там землю, яйця, там всяке інше. Низька магія, така дуже така архаїчна. Як і кварталівський гумор, і, от, і магія. Воно все, воно все в'яжеться. Так? І тому я зразки просто... всього низькі. Зразки оцього низького. І вони живуть в темі, це темнота. І оці екстрасенси дають їм якісь панацеї до життя, розв'язують клубки їхнього життя. Ну, як вони розв'язуються, окрема історія, дуже смішно і анекдотично, і дуже наївно це все. Але народ, знову ж таки, я побачив рівень, так би мовити, темноти оцієї. Колись всі ці наші просвітителі великі казали: «Вшануйте його річ», це Михайло Старицький. До вас завзять ці юнаки, цей вірш його, який Старицька Черняхівська, його донька, читала на похороні Крутян. Так от там є такий рядок: «Вшануйте рідну його річ», тобто українського народу, «назвіть без хитрости своєю і розженіте над землею ви безпробудну глупу ніч». Або ж оцей, в тому ж таки рядкові, «і в серце мороком повите, живу надію закропіть». Чи там тобто, Марок. Ви розумієте, Марок. У мене просто оця, про ту темноту, про яку казав культурник Куліш, я це спостерігаю. І от тому праця, велика праця, просвітительська праця, для того, щоб у людей, по-перше, якісь перспективи були. Люди ж не бачать перспектив, чому вони п'ють. Чому? Тому що в економічному галузі таке, тому що в судах таке, тому що в медицині ось таке. І оця безпросвітність, але теж краще вириваються з цього замкненого кола. І в тому числі я спостерігаю, що і мистецтво, і добре слово, і правда, і певні рівні, які ми виставляємо як маркери, вони допомагають вилізти з оцього чану
киплячої смоли з цієї темноти і побачити перспективи. Окропіте. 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 Так, дякую. Дякую за таке наснажливе добре слово. Дякую за те, що ви прийшли і окропили сьогодні наш етер. Дуже вам дякую, правда. Дякую, дякую, Остапе. Народний артист України Тарас Компаніченко ось був сьогодні окроплювачем. Дякую за те, що разом з нами. Всього доброго.